Традиційний чемпіонат з військово-спортивного багатоборства відбувся у міському палаці спорту. Він поєднав у собі обласний чемпіонат для новачків, які взагалі вперше взяли участь у змаганнях, та чемпіонат міста для досвідчених спортсменів, що претендують на місце у збірній області. Позмагалося на чемпіонаті близько 180 спортсменів з Олександрії, району та інших населених пунктів області. Від спортивного клубу «Слов'янський рінг» у чемпіонаті взяло участь 9 спортсменів, 5 новачків та 4 досвідчених бійця. І всі дев'ятеро здобули призові місця – 4 перших, 4 других та 1 третє місце. Ну, якщо чесно, я думав, що буде трохи хуже. Тобто сам десь не очікував такого прориву. Тому я доволен результатами. Чому? Тому що для новичків важливо було переступити психологічний бар'єр. Соревнования для них начинались с борьбы с самим собой. Это самый первый бой, когда человек выходит на татами. Нужно просто собраться, не перегореть и выступить достойно. Я скажу, что среди новичков есть ребята, которые заняли первое место. То есть они выиграли поединки. Удобно участвовать в таких соревнованиях тем, что благодаря тому, что проводятся соревнования для новичков, можно выставлять ребят, у которых вообще нет опыта. Важно, чтобы человек, который выступает первый раз, его не сломали, и он получил какое-то эмоциональное движение вперед и не разочаровался. Вперше брав участь у змаганнях з військово-спортивного багатоборства Назар Буц і одразу здобув друге місце у категорії 14-15 років вагою до 50 кілограмів. Зізнався, що було не страшно, але складно. Ну, взагалі складно. Це перше змагання було. І при тому, що я неопитний, противник сильноопитний був. Ну, і по весу, і по росту він більше був. Ну, мені складно було. Я вийшов на татамі. Вже, ну, так, побільше очков, що я зарабатував, голову бив, то партер один раз перевів, ну і так оце вийшов, то переміг. А от новачок Владислав Скрипник у своїх перших змаганнях здобув одразу перше місце у категорії 16-17 років вагою до 85 кілограмів. Владислав не одразу навіть повірив у такий успіх. Вони мені запам'ятались тим, що якби перший бой, і я немножко набрався опыта, ну, якби в перших соревнованиях. Мені понравились соревнования тим, що, ну, познайомився з новими друзями, ну, все було класно. Мне понравилась атмосфера, была достаточно такая приятная. Боевое настроение. И, ну, понравилось всем то, что много новых лиц, как бы, ну, видел бои остальных своих друзей, знакомых, набирался опыта. Добре показали себе на змаганнях і досвідчені бійці спортивного клубу «Слов'янський рінг». Артем Сахошко завоював бронзу у категорії 16-17 років вагою до 70 кілограмів. Такі яркі, дуже красочні соревнования. Ну, думаю, дуже хороше. Ну, впечатлення теж хороше від таких соревнований. Ну, у мене було 2 бої. Перший суперник, ну, тяжелее мене, где-то на 8 кілограм. У мене в моїй категорії взагалі не було соперников, меня, ну, выше на категорию. То есть я до 65, я выступал до 70. Ну, проиграл ему, ну, из-за веса, может быть. А второй бой, ну, соперник был чуть младше меня. И, ну, может, весовая категория такая самая, как у меня. Ну, я выиграл у него. Перебил его по очкам. А от Богдан Колмаков своїм другим місцем у категорії 16-17 років вагою до 70 кілограмів не зовсім задоволений. Першого свого суперника Богдан переміг, провівши 2 нокдауни, а от з другим не допрацював. Спочатку бой ділився 3 хвилини, один раунд. Потім на сталі вже думав, руку, ну, подимуть комусь, а сказали, дополнительне час сказали. Потім опять пілись десь хвилини 2. Сказали, потом, ну, остановили, сказали, до первого касания. Ну, то есть, кто первый ударит, то и победит. Ну, я думал отойти в сторону и ударить, но не получилось. Он меня задел ногой, и все.
Золото змагань у категорії 16-17 років вагою до 65 кілограмів завоювала Ліана Баленко. Суперниця у Ліани була важча та старша, але тим не менше дівчина перемогла її достроково. Меня почти перекинули на категорию выше, что по возрасту, что по весу. Но соперница, как бы, по мне, она вообще была неподготовленной. И наш бой был недолгим, что она, ну, расплакалась. И, как бы, мне присудили победу за преимущество. Эта ситуация, по мне, это смешно. Если ты идешь в такой спорт, ты должен быть, как бы, мужественным и сильным, выдержать удары. Ты к этому должен быть готов. А не виходіть і плакати. Ну, це по-дітськи. Наразі спортсмени Слов'янського рінга продовжують тренуватися і планують після міжсезоння вже восени позмагатися за призові місця обласного чемпіонату з військово-спортивного багатоборства.